Сенати для солдата долучилися до такої акції «Пишу листа для бійця». І так якби напиши листа бійцю, що йде до бою. От дуже приємно, що багато вже людей долучилося. І приємно, що не лише діти долучаються до цієї акції, а й дорослі. От, акція дуже потрібна, тому що бійцям важко. Важко там, вони сумують за домою, сумують за рідними своїми. І такі листи – це підтримка для них. Крім того, що ми будемо відправляти це для бійців, ми ще влаштовуємо конкурс. В інтернеті будуть розміщені всі листи, всі малюнки, і люди зможуть долучатися до голосування, і переможці отримують призи. Ми цим підтримуємо солдатів. Вони як стають крепші, сильніші. Я намалював смайлики. Щоб вони посміхнулися. Дуже хочеться, щоб той лист був не просто формальним, а зарядженим, щоб він дійсно десь додав хоч краплинку віри, тому що я думаю, що віри в те, що вони роблять потрібно, їм зараз дуже бракує. Просто спілкуватися навіть таким епістолярним стилем, жанром, те, чого ми давно дуже не робили, бо писати в Фейсбуці – це одне діло, інше діло – взяти друг ручку і сказати, щоб вони жили, були здорові, що ми за них пам'ятаємо, ну і хай вони теж там згадують за нас, і хай вони знають, що вони там не даремо. Але як я розумію, туди йдуть самі найсміливіші, які не бояться померти, які хочуть захищати Україну, які хочуть, щоб їхнім нащадкам було добре, щоб вони не жили страху, війни.